набір для дівчинки в комплекті лялька, одіта в футболочку, памперс з браслетиком і лікарський ящик. Лікарський ящик іде інтерактивний, лялька йде з активним пупком, пісяє і плаче. Лялька, браслетик і лікарський ящик йдуть оригінальні. Є дефекти, зараз покажу, все розкажу. Набір буде за символічну ціну, щоб мені не лежали іграшки, і вам, як для першої ляльки, як дитинка не вміє ще обережно гратися, може брати на вулицю, не буде так шкода, якщо лялечка впаде, там, чи попише дитинка, скажімо так, не шкода. Але якість, так як брендова, очки закриває, відкриває, віки, голубі оченята. Ще можна приводіти. І от дефект ручки, що всередині ручка синя, можна приховати. Є отака цяточка, є отакі відблиски на голові. На памперсі є такий дефект. Це я додавала до комплекту. Якби мала би ще що додати, ще б додавала. Немає ні горшочка, ні бутилочки. Провіряла шприцом. Так, футболочка застібається ззаду. Легко переодівати для меншеньких. Памперс на таких застіжках. Такий попочок. Натискаєте, лялька пісяє. Руку стискаєте, лялька плаче. Такий браслетик оригінальний. Поляці можливі по пластику, такі, як зараз на голові покажу, такі легенькі потертості. От рука йде синя всередині. Можливо, ще так де-не-де таке щось може є, але ще тут бачила такі цяточки є легенькі. Тут і тут такі малесенькі. Так, сидить. Рухає головою. Ручки тако можна рухати. Положити спадки можна. Ящичок є ручка, зручно переносити. Застібається. Оригінал. Є потертості. Ззаду тут камера не передає. Є такий жовтий слід. Не вистачає тут з боку детальки. І така є тріщинка. Бік підсуваєте і відкривається. Не натискати, а от такого от. Можна купити в магазині недорогий набір лікарський і розбавити. Можна просто тут складати, наприклад, одяг сюди, браслетик, бутилочку, такий ящичок для зберігання. Тут міняються батареєчки, тут включається. Тут натискається, підсвічується. Можна самому
намалювати, щось вирізати, сюди запахати і підсвічувати. Мала бути якась деталька, аксесуар, що туди доторкатися і йде серцебиття. Звук. Ось такий комплект.